Доброго ранку, друзі! Вчора, як ви пам'ятаєте, ми їздили до мого татка і нарвали трошки вишень. Сьогодні ми їх будемо консервувати на зиму. Найпростішим способом. Вчора повибирали кісточки, ніч вони перестояли в холодильнику, бо вчора вже дуже пізно було і ми не встигали їх закатати. Сьогодні ми їх складаємо до баночок. Добре, баночки треба напхати, тому що вишні трошки уваряться і осядуть. Тому напхати баночки потрібно максимально, скільки є можливості утрамбувати, сік зливаємо. На літрову баночку кладемо столову ложечку без верху цукру зверху. І ставимо на стерилізацію. Ось так це виглядає. Це літрові баночки. Тут по столовій ложечці цукру. І зараз зальємо водичкою і включаємо. Коли це все закипить, то витримуємо 30 хвилин. Обов'язково накриваємо кришечками зверху. І після того, як воно прокипить 30 хвилин, простерилізується, то відразу закатуємо. Після очахання до погребу. Півлітрові баночки стерилізуємо 15 хвилин. Вишня виходить точно така, наче ми тільки її зірвали з дерева. І якщо ви полюбляєте пиріжки або якесь там печиво, пироги з вишнями, то це дуже буде доречно. Вишня є дуже великим антиалергеном, тому як і чаї з її листочків або гілочок, так і її плоди містять такий вітамін С, у яких на який немає у людей алергії. Тому її треба вживати у максимально великих кількостях, особливо взимку, особливо в період, коли є ризик гострих респіраторних захворювань, тому що вона підвищує імунітет. Ви можете просто, якщо немає у вас закаток зимою з вишні, то наривати собі заздалегідь, зараз є можливість листочки заготовляти разом з гілочками, або взимку, якщо у вас ви не заготовили, просто нарвали гілочок, туди ще гілочок бузини і такий чай, що він підіймає на ноги відразу. Тож, будьмо здорові! У нас продовжено ремонт криші, даху українською мовою, тому що, як ви пам'ятаєте, те, що ми заробили дірку велику на нашому даху від великого снаряду, нічого, воно, як кажуть, на цьому не закінчилось. Зараз пройшов дуже великий ливень учора і в нас трохи підтопило хату, тому що дирки від осколків залишилися. От. І треба, бачите, там вище порозбивало взагалі шифер. Тому, ви ж бачите, хата вся в осколках. Над дверима осколки. Це все потребує ремонтів, тому сьогодні треба максимально, бо передають дощі на найближчі 3 дні. Треба все зробити. Знімаємо вже тут. Раз, два, три. Вчора, коли ми їхали до селища міського типу Березне, до мене на батьківщину, до татка,
то бачили, як активно відбудовується район Новоселівка. А як ви знаєте, ми показували його у своїх відео. Район Новоселівка дуже сильно постраждав від авіабомбардування. Люди здружилися, згуртувалися, трошки допомогла держава, наскільки я знаю, бо там дружня громада. І на сьогоднішній день люди з нуля відбудовують свої хати. Хлопці працюють у злаженій команді. Бо тобі треба лізти на пузо і треба ногою переставити доску. Пробив? Да. Ты пробив, он должен упереться в бревно, а потом набивать. Ноги шире расставь. Нет, не левую расставляй шире, а правую. Левую вот так, а правую вот. Вот, теперь нормально стал. Поступово-поступово і зробиться дах. Забил? Забил? Бозички, Бози, какие у нас красивые сбежавшие! До водички? Юка! Стоишь? Молодец! Молодець, хорошо, хорошо, Зоря. До водички, до Зоря, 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 Зоря. Зоря, чого ти спужався, кажи. Ну що, зловили? Юк. А так тікало. Да, господарі хитрі. Да, ти моя дівочка. Вже повідводили Зоріна і Юку на місце. Передивилися припони і попоїли. Попоїли наших дівчаток. Да, перемога. От, у нас тут просто дуже-дуже стало вогко із-за вчорашнього дощу. І припони, якщо вони коротковаті, не витримують навантаження, коли коні починають бігати. Тому довелося на верхніх випасах залишити Юку і Зорю. Всі гуляють, всіх все добре. І це прекрасно. Да? Перемога. Ось Юка і Зорька будуть тут у верхній частині пастись. У мене ще багато на сьогодні запланованого, тому
відправляюсь усе виконувати. Мої хлопці продовжують ремонтні роботи кровельні. Вже багато дірок залатали. Як швидко ростуть наші діти. Просто неймовірно. Щось він там у пустоту вийшов. Бідний, йому там важко. Назад поки що злазить. Трохи підремонтували. Ну все, спустилися. Ремонт даху – серйозна справа для справжніх чоловіків. Ось, друзі, ми навіть сьогодні встигли прибрати наш чеснок. Трохи не я його саджала в минулому році. Саджали мої родичі, мама та моя сестра. І вони його дуже глибоко посадили. І за цього він єлі-єлі бідний повзиходив. І вродив не так, як завжди, в мене вдвічі більше були голівки, а трошки менше. Це в мене чесник, бачите, світленький. Це колись мені сестра років, мабуть, 7 назад вже привозила з Білорусі. Тут я навіть зараз розпечатаю, покажу, які величенні голівки. Самі чесночини. Бачите, які здоровенні. А це український наш чесник. Він у мене дуже великий, ніколи не росте. А в цьому році ще його на той світ поховали при посадці. То він зовсім єлі-єлі такий повиростав. Ну нічого, і на тому слава Богу. Бачите, скільки багато. Це ще не весь. Це ми викопали тільки одну полосу, і це все москаль. І ще в нас є ось весняний чесник. Ще будемо його копати. І є ще чесник
без запаху. Тому все в нас ще попереду, а це все по москалю. Ось так наш москаль прекрасно буде висихати. Коли підсохне, переберемо. Маленькі голівки підуть на закрутки з гурками, на салати. А великі частина піде як посадковий матеріал, а решта піде на їжу. Дякуємо всім, друзі, хто дивляться наші ролики до кінця. Дякуємо всім за вподобайки, за коменти, за підписку на наш канал «Кінна база Полубитки». Дякуємо нашим Збройним силам України, нашим волонтерам України, нашим всім людям за те, що ми проживаємо мирно під мирним небом. Кожний свій день. До нових зустрічей, друзі!